Екологічний висновок для будівництва вітроелектростанції, виданий у березні 2019 року Закарпатською ОДА, оскаржує в суді громадська організація «Ноосфера». Документ дозволяє будівництво на 28 гектарах Боржавського хребта вітряків потужністю 120 МВт. Учасниками судового засідання стали, зокрема, науковці. Вітряки – це безкоштовний вітер. Він займає 20 метрів у діаметрі, коли ви облагородили територію. І ніяким чином не заважає туристам. Ніяк, жодним чином. Навпаки, Європа показує, що там, де є вітряки, там турист починає більш активно розвиватися, тому що є дороги, є більш кращий комфорт і є те, що є хазяїн на території. Самі вітряки, яких буде 34 штуки, вони висотою до 180 метрів. Тобто це дуже великі об'єкти, які спотворюють ландшафт, які буде видно на десятки кілометрів. Як показують моделювання, їх буде видно навіть з деяких закордонних популярних туристичних локацій, з Словаччини, в тому числі з Польщі. Тому це, звичайно, такий значний, незворотний, в першу чергу, втручання в ландшафт. І це одразу вдарить по туризму. Під час засідання в обласному окружному адміністративному суді виступили учасники справи. Після виступів усіх учасників суддя Тетяна Скраль оголосила перерву у засіданні до 12 березня. Андрій Андрусяк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.